пізніше трохи нам попудили плани. Але ми про вас пам'ятаємо, ми шануємо вас, дякуємо за те, що захищаєте Україну, весь український рід, ну і захищаєте, знаєте, дійсно ту незалежність, яку виборювали багато-багато поколінь, яка нам досталась, але ми так її не відчули, що вона дійсно незалежна. За це ми зараз захищаємо і проливаємо кров. Ось наша спільнота ветеранська розробила свою відзнаку. Вона історична, вона має історичне значення. Її 100 років тому давали січовим стрільцям, які як 100 років тому, як і ми сьогодні, боремося з москалями. Да? Ось, тому вона хоч є і народною, але дійсно вона є знаковою, тому що вона несе історичне значення. І ми дійсно, як побратими, хочемо від щиро серця, від душі подякувати і вручити вам. Давай, козаки, почнемо. Батькович, давай фамілії не будеш на кінокамеру. Я буду просто говорити, хто. Так, Сергій. Нет, командир получается. Командир. Ну, получается. Дякую вам. Дякую. Слава тебе, друзі. Дякую велике. Дякую за захист. Дуже Богу і народу України. Там от це? Так. Он же. Друже, тобі дякую велике. Це твоє родині, щоб знали, шанували, що ти воїн, що ти захищаєш. Слуги Богу і народу України. Здав. І бача. Ні, не і бача, що за і бача. І сам. Наш великий друг воїн, бача, дійсно. Це тобі, братка. Це тобі, дякую тобі, велике. Дякую, ма. Слуги Богу і народу України. Це наше. Дякую вам, що ви нас не забуваєте. Слава Україні! Героям слава. Дякую, велике слава. Зроби нам якесь колективне фото.